Чому горить ліс під Чорнобилем? Поліція не виключає підпал. Звільнити усіх українських політв'язнів. Сенцов написав листа лідерам Великої Сімки. Пентагон спонукає НАТО створити нові сили для стримування Росії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Трьох українських військових поранено на сході. Минулої доби бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях наших захисників. Активні бої точилися на Луганщині, біля Новотошківського та Кримського. На Донеччині російські окупанти обстрілювали Опитне та Новотроїцьке. Підрозділ об'єднаних сил придушували активність ворога вогнем у відповідь. За даними розвідки, двох окупантів ліквідовано, чотирьох поранено, знищено російський безпілотник. Тактичні успіхи так званої активної оборони демонструють захисники Мар'їнки. Напередодні українські війська звільнили частину нашої території на південних околицях Донецька. Деталі операції у Геннадія Вівденка. Звільнено ще кілька кілометрів української землі. Говорити тут можна тільки неголосно. До противника 400 метрів може почути і відкрити вогонь. До Донецька тут усього 5 кілометрів. Кілька місяців тут, під носом у російських найманців, наші військові облаштували укріпрайон. Бійці 30-ї окремої механізованої бригади знайшли шпарину в обороні противника, зайшли у тил і закріпилися. Просунулися на одній стороні 600 метрів, на іншій стороні 800 метрів. Тобто ми зараз можемо контролювати значно більше площу. Просунулися вперед в районі селища Славне, неподалік південних околиць Донецька. Бійці впродовж кількох місяців облаштовували нові позиції. Уся операція минула без втрат. Військові це називають поліпшенням тактичного положення. Покращилося спостереження за противником. Як уже говорили, що ми спостерігаємо їх на процентів 70, я рахую, навіть можна сказати, що 90. Їхній підвоз продуктів, навіть зміна, коли їх приходить або ротація. От. Також рахувати, що частину території України, хоч маленьку, але покажемо по клаптику, по шматку, така ці відтяпали, то, що наше є. От. Тобто ми робимо лише те, що беремо, що є наше. Противник навіть не здогадувався, що в нього в тилу ведуться фортифікаційні роботи ЗСУ. Військовим вдалося зайняти панівні висоти. Ворог в оперативному оточенні в цьому районі. У них зараз паніка. Реально зараз противник розуміє, що над ним нависають. Я так просто скажу, що і зараз ми готуємося приймати якісь його контрдії. Оговтавшись, російські найманці спробували вибити армійців з позицій, однак зазнали втрат і відступили. Може, трошки бояться, що ми так круто до них підійшли. Будемо насторожі, а там уже побачимо. Кілька місяців у тилу противника в мерзлі землі. Загороджені маскувальними сітками, українські бійці рили мережу окопів. Тільки зараз командування об'єднаних сил дозволило оприлюднити дані про спецоперацію. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробєй. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. На Донеччині викрили двох поплічників бойовиків. Жителі Маріуполя входили до загону, який брав участь у захопленні Донецької обладміністрації в 2014-му, а також охороняв блокпости на окупованих територіях. Згодом молодики покинули бандитське угруповання і втекли на контрольовану Україною територію. Обом світить до 5 років тюрми. Олег Сенцов написав листа лідерам країн Великої Сімки. Український режисер просить клопотати не лише за нього, а й за звільнення всіх українських політв'язнів. У своєму листі Сенцов зазначив, що сподівається на якнайшвидше припинення гібридної війни. З 14 травня Олег Сенцов оголосив голодування з вимогою випустити з російських тюрем усіх українців. Україна не несе відповідальності за катастрофу малазійського Боїнга на Донбасі в липні 2014-го. Про це заявив глава МЗС Нідерландів Стеф Блок. Уряд країни вважає, що не існує переконливих доказів того, що Україна навмисне не закрила свій повітряний простір над ареною бойових дій. Минулого тижня у падінні Боїнга MH17 Нідерланди та Австралія офіційно звинуватили Росію. Літак здійснював рейс з Амстердама до Куала-Лумпур. Усі 298 людей на борту загинули.
Росія збрехала про утилізацію ракет для Бука, яким більше 25 років. Про це у Твіттері написав Еліот Хіггінс, засновник команди Bellingcat, яка займається збором фактажу щодо збитого над Донбасом Боїнга. Хіггінс посилається на відео 2015 року, поширеного російським концерном «Алмаз Антей». У ролику росіяни за допомогою однієї зі своїх ракет для Бука моделювали катастрофу MH17. За номером на корпусі ракети фахівці Bellingcat встановили, що вона була виготовлена у 1987 році, тобто 31 рік тому. Сполучені Штати заохочують партнерів по НАТО у Європі до створення нових сил задля стримування російської агресії. За даними Reuters, завтра в Брюсселі глава Пентагону Джеймс Меттіс має представити план під неофіційною назвою 30-30-30-30. Він передбачає збільшення військ НАТО в Європі до 30 сухопутних батальйонів, 30 ескадрилів винищувачів і 30 кораблів, готових до розгортання впродовж 30 днів. Нагадаю, після російської агресії проти України в 2014-му в НАТО створили сили швидкого реагування і спрямували 4 батальйони до Польщі та країн Балтії. Тепер у Пентагоні вважають, що цього недостатньо. Сполучені Штати закликали Україну створити антикорупційний суд, який би відповідав вимогам Міжнародного валютного фонду. Про це йдеться у заяві речниці Держдепартаменту США Гізер Нойрт. Насамперед, МВФ наполягає на ключовій ролі Ради міжнародних експертів під час вибору суддів. Адже саме МВФ надає суттєву фінансову підтримку українському уряду. Сьогодні у Верховній Раді продовжили розгляд поправок до проекту про Вищий антикорупційний суд і планують присвятити цьому весь день. Адже, як прогнозував спікер Андрій Парубій, усі зауваження мають бути розглянуті до четверга. На цей день заплановано голосування по законопроекту у другому читанні. Група нардепів сьогодні завітала на урядове засідання. Представники різних фракцій комітету з питань охорони здоров'я вимагали відставки заступника міністра охорони здоров'я Лінчевського. Депутати обурені його висловлюванням щодо лікування онкохворих, на яких, за словами чиновника, витрачати гроші неефективно. Обранці вимагали розширити програму «Доступні ліки» і включити до переліку препарати для лікування онкозахворювань. Я за те, щоб покарати людину, якщо вона дійсно це сказала. І я за те, щоб покарання було жорстким. Я би навіть сказав жорстоким. Але для цього ми повинні всі пересвідчуватись, що він саме це сказав. І слава Богу, що є аудіозапис, який я в понеділок, як ви сказали, для розслідування направив в комісію вищого корпусу. І завтра, на мою вимогу, відбудеться це засідання. Я вважаю, що людське життя безцінне. І ми маємо в країні створити умови для лікування, і в тому числі онкохворих. І цим ми сьогодні займаємося. Поліція порушила кримінальне провадження через пожежу у Чорнобильській зоні. Справу кваліфікували за статтею знищення або пошкодження лісових масивів. Раніше ЗМІ повідомляли, що на місці займання знайшли кілька смолоскипів. Пожежа в зоні відчуження досі триває, втім загрози розповсюдження вже немає, запевняють в ДСНС. Вогонь гасили з повітря, вилили понад 100 тонн води. Площа займання зменшилася з 10 до 5 гектарів. Нині авіація завершила роботу і зараз там працюють тільки наземні підрозділи. В ДСНС запевняють, що радіаційний фон у Києві, а також у Чорнобильській зоні та за її межами, не перевищує норми. Нам вдалося призупинити розповсюдження пожежі, верхової пожежі в цій зоні не спостерігається і продовжується гасіння окремих осередків трави, пеньків і залишків сухої рослинності. На місці пожежі в місті Києві і Київській області здійснюється посилений дозиметричний контроль. Перевищень гранично допустимих концентрацій в Чорнобильській зоні і за її межами не зафіксовано. Радіаційний фон в зоні відчуження контролюється за допомогою автоматизованої системи контролю радіаційного стану, яка наразі перевезена в режим надзвичайної ситуації. І ми отримуємо показники з датчиків, які розміщені по всій зоні відчуження, їх 39, кожні 2 хвилини.
Сміттєвий конфлікт на Черкащині. Жителі кількох сіл виступили проти будівництва сміттєвого полігону. Його планують облаштувати просто біля їхніх дворів. Хто і чому дав добро на цей проект, з'ясовували наші кореспонденти. Людмила Качур проводить для нашої знімальної групи екскурсію мальовничими околицями Павлівки. Не так давно село стало частиною Матусівської об'єднаної територіальної громади. Ці гори та озера – улюблене місце відпочинку для жителів двох сіл. Свої Карпати, можна і так сказати. Добре, що цей рік багато снігу випало, набралося багато води. Утім, нещодавно сільська влада вирішила доповнити цю красу звалищем. Людмила розповідає, згідно з проєктом, полігон повинні розмістити на найвищій точці Павлівки. Біля підніжжя майбутньої сміттєвої гори – зона відпочинку та кілька джерел. Хороша вода, холодненька. Так а що, якщо смітник буде, то що буде? Ну не буде, вона буде тут отруйна, ця вода. Проблема з утилізацією відходів і в Матусові, і в самій Павлівці назріла вже давно, кажуть місцеві жителі. Власного легального звалища в селах ніколи не було. Люди звозили відходи стихійно. У лісосмугах і на узбіччях доріг назбирались тонни пляшок, пакетів і пластику. Це повністю залужено мусором, що його не видно, бо він вже поріс бур'яном, це вже годами складається. Будівництво полігону підтримують жителі обох сіл, але більшість переважно з Павлівки проти його розміщення саме в зоні відпочинку. Сільський голова запевняє, звалище обладнають з дотриманням усіх екологічних норм. А відходи сортуватимуть. Скло, пластик і хімію на звалище не вивозитимуть. Сміттєзвалище і паспорт виготовлений ще в 2012 році із дозволом всіх інстанцій. Є ж ось печаті на паспорті і водної служби, і геодезістів, які виміряли рівень залягання ґрунтових вод. Дали рекомендації, як його правильно зробити. Жителі Павлівки не розуміють, звідки взялися дозвільні документи. Кажуть, перший проект місцева влада готувала ще 2009-го. І тоді екологи були проти. На підтвердження показують результати експертизи. Державний інспектор з контролю за використанням охорони земель Мельниченко заперечив проти розміщення на ній сміттєзвалища. Жителі Павлівки поки що до компромісу з місцевою владою не дійшли. Вимагають знайти інше місце для звалища, інакше готові перешкоджати будівельним роботам. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». До школи за 20 кілометрів. Такою довгою буде дорога до знань для двох сотень школярів села Васьковичі на Житомирщині. Їхню рідну школу хочуть закрити. Після перевірки пожежники дійшли висновку, що навчатися там небезпечно. Що саме вони виявили і чому жителі одразу семи сіл забили тривогу? Поліна Спасенко розповість. Десятирічному Дімі від дому до школи менше 5 хвилин. Для нього це не просто зручно, а життєво важливо. У хлопчика тяжка форма діабету. Інсулін треба колоти 5 разів на день. Він чує, що падає сахар. І я біжу бігом. Таких дітей за 5 хвилин, якщо не реанімувати, така дитина загине. Наступної осені до рідної школи у Васьковичах Діма може не піти, як і ще майже 200 дітей. Заклад хочуть закрити. За останньою перевіркою пожежних школу визнали смертельно небезпечною. Це наявність горючого оздомлення в коридорах і на шляхах евакуації даної школи, це відсутність вогнетривкового просочення, це відсутність протипожежних двох дверей, це відсутність системи сигналізації та оповіщення про пожежу. Одне із зауважень надзвичайників до легкозаймистих панелей. Їх встановили 30 років тому. Як виявилось, вони приховують ще одну біду. Це грибок, який повністю з'їв ці панелі. Зробити ремонт і виправити порушення потрібно до початку навчального року, інакше школу закриють. Таке рішення виніс господарський суд. Скільки коштів потрібно, наразі невідомо. У школі, кажуть, може потягнути на мільйон. З задоволенням хотіли б, щоб нам ці панелі зняли, щоб зробили обробку від грибка. Треба ось, наприклад, на сигналізацію на школу, там 200 чи 300 тисяч, я не орієнтуюсь в цьому. Виділили, зробили, в чому проблема? Де взяти гроші, місцеві депутати вирішуватимуть на позачерговій сесії райради. По допомогу звертатимуться і до обласної влади та меценатів. Далі треба знайти підрядників і провести тендери. На все це знадобиться щонайменше півроку. Стільки часу у школи немає. Якщо ж її закриють, учням, в тому числі й тим, що приїздять сюди із 7 сусідніх сіл, доведеться їхати за 20 кілометрів у Грозине. Прямого рейсу туди немає, а 2 шкільних автобуса з Васьковичів усі. Їх
2 сотні дітей не вмістять. Батьки готові до останнього відстоювати право навчати дітей у Васьковичах. Тетяна ж з Дмитром взагалі не знають, що робитимуть, якщо залишаться без школи. Їздити на навчання далеко від дому хлопчикові не дозволить здоров'я. Поліна Спасенко, Андрій Ярковий, новини телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує 18-річний Валентин Лукановецький. У юнака хронічна ниркова недостатність. Поки що організм хлопця підтримують завдяки постійному гемодіалізу. Але далі так тривати не може. Потрібно терміново робити пересадку нирки. Операція коштує 70 тисяч доларів. Багато хто думає, що це вирок. Вирок в житті, все, на цьому все закінчується. Ну, я так не вважаю. Свій діагноз – хронична ниркова недостатність – Валентин сприймає як виклик. Ще маленьким переніс операцію на обох нирках, але недуга не відступала. 6 років, так як і потрібно, я пішов до школи, я навчався, я це діло не відсторонював від себе. Так я 11 років і пронавчався без всяких проблем, але все ж таки з 8-го класу вже я потрапив на діаліз. У тебе як життя не обрізається, але дуже зжимається якось в сроках. Утім, хвороба не стала на заваді подальшому навчанню. Після школи Валентин вступив до юридичної академії. Весь цей час батьки були поряд. Мама, як завжди, це перший помічник Валентина, тому що є ризик в тому, що може і стати погано під час і перед пересування, там, куди він їде, чим займається. Але в лікарні мама завжди, тому що потрібна допомога, щоб дитина одна не знаходилася. Ось уже 5 років, по 4 години діалізу тричі на тиждень. Та це не лікує, а лише підтримує й без того виснажений організм, адже можливі ускладнення. Високі азотисті шлаки, тобто мочовина креатинін. От. І зачастую високий калій, що опасно, остановку серця може. Потом идет вторичный гиперпаратиреоз, который проявляется нарушением обмена кальция и фосфора с деформацией костей, остеопорозами и всем остальным. Ну, в данном случае только пересадка почки. Другого лечения здесь не будет. Допомогти Валентинові беруться за кордоном, однак не безплатно. Ми проводили перемовини з Ізраїлем, з Німеччиною і з Білорусією. На сьогоднішній день вартість проведення операції в Білорусі 70 тисяч доларів. В Німеччині, наприклад, така операція коштує 180 тисяч євро. От. В Ізраїлі приблизно 150 тисяч доларів. Такі суми для родини захмарні, тож вірять, що з допомогою небайдужих їхньому синові таки зроблять операцію, і він назавжди забуде про хворобу. Це є основна мрія, це як ворота в інше життя. Анастасія Старовойт, Даніель Косаковський, новини телеканал «Інтер». Допомогти Валентинові можете і ви. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є в розділі «Ми допомагаємо». Постпреда України при ООН Володимира Єльченка обрали віце-головою 73-ї сесії Генасамблеї ООН, повідомляє у Твіттері постійне представництво України при ООН. Єльченко запевнив, що Україна активно сприятиме реалізації завдань Генасамблеї в усіх питаннях – від міжнародної безпеки до захисту прав людини. Сесія розпочне роботу 18 вересня. Протягом року її очолюватиме голова МЗС Еквадору Марія Фернандес Піноза-Гарсес. У Сингапурі тривають останні приготування до зустрічі лідерів США та КНДР. Дональд Трамп та Кім Чен Ін зустрінуться 12 червня в одному з готелів, розташованих на острові Сентоса. Зараз там вже посилили заходи безпеки, на території заборонили використовувати дрони та гучномовці, повідомили у Білому домі. Зустрічі представників обох країн триватимуть у Сингапурі протягом 5 днів. Під саміту очікують згортання північно-корейської ядерної програми в обмін на поліпшення дипломатичних та економічних стосунків з Вашингтоном. Грузія розірвала дипломатичні відносини з Сирією, яка визнала незалежність Абхазії та Південної Осетії. Офіційний Тбілісі закликав міжнародну спільноту дати оцінку таким діям сирійської влади. Проросійський уряд Асада визнав незалежність окупованих Москвою територій 29 травня. Раніше, окрім Росії, це зробили також Венесуела, Нікарагуа та острівна країна Науру в Тихому океані.
Вже 75 людей загинуло у Гватемалі. Напередодні там сталося нове виверження вулкану Фуего, який прокинувся у неділю. Відтоді безвісти зникли майже 200 людей. Влада оголосила додаткову евакуацію. Із зони лиха вивозять жителів, медиків і журналістів. Рятувальники шукають зниклих безвісти. З одного з будинків витягли немовля. Чи живі його батьки, невідомо. За даними місцевої влади, від стихії постраждали 2 мільйони жителів. До 40 градусів піднялася температура в столиці Китаю. Від спеки жителі Пекіну рятуються парасольками, купаються в річках та ставках. На вулицях спеціальні вентилятори, розпилюють воду. А в місті Тяньцзінь через спеку місцева влада оголосила червоний найвищий рівень небезпеки. За прогнозами синоптиків, така погода протримається в регіоні щонайменше до п'ятниці. Кошики з пластикових пакетів та ремені зі старих шин. Майстрині М'янми перетворюють сміття на красиві та корисні речі. Щодня вони збирають на вулицях непотріб і дають йому друге життя. Для чого це роблять? Дивіться далі. Цей будиночок у М'ямському місті Янгон – цех, де виготовляють сувеніри зі сміття. Підприємство 5 років тому заснували дві місцеві жительки і назвали його «Чу-Чу», що в перекладі з місцевої мови – пластиковий пакет. Нині тут працюють 45 майстринь. Я пишаюся тим, що роблю щось корисне для людей і довкілля. Щодня працівниці цеху збирають непотріб на місцевих звалищах. Потім ретельно його миють і переробляють на сувеніри. З кавових мішків майстрині плетуть кошики та фігурки тварин. Зі старих шин – ремені. Загалом у цеху виготовляють близько 60 найменувань товарів. Купують їх переважно туристи. Ми намагаємося робити речі високої якості, з красивим дизайном і водночас корисні. Саме приміщення цеху теж збудоване із вторинної сировини. Зокрема, стіни зроблені з порожніх пластикових пляшок, а дах – зі старих шин. Ми намагаємося заохотити людей використовувати вторинно перероблені речі і хочемо змінити їхню думку про те, що такі товари старі і брудні. У Янгоні місцеві жителі та підприємства щодня викидають близько 3000 тонн сміття. Більшість із нього опиняється на вулицях. Аби бодай трохи покращити ситуацію, засновники цеху планують розширити своє виробництво, бо кажуть, дефіциту сировини не відчувають. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Сумські науковці вигадали екозаміну шкідливому пластику. Вони створили матеріал, який навіть краще витримує температуру та вологу, а розкладаючись, перетворюється на добриво для рослин. Винахідники переконані, що їхня розробка здатна врятувати планету від забруднення пластиком. Зовні екосировина схожа на тонку спресовану піну. В такому посуді легко втілити будь-які дизайнерські рішення, кольори і навіть смаки. Якщо додати до складу стаканчика, наприклад, натуральні барвники, наприклад, з моркви, ми отримуємо стаканчик з кольором моркви. Якщо додати, наприклад, цедру з лимона, ми можемо отримати стаканчик, який пахне лимоном. Та цим яскравим і звичним на вигляд екосклянкам передували місяці невдач та експериментів. Аби реалізувати ідею, команді знадобилося понад півроку. Ми 6 разів його переробляли, коли отримали ось такий вигляд. Зараз цей стаканчик можна викинути, він за півроку, за 9 місяців перегниє і буде одобрювати землю. Утім, екологічний посуд – не єдиний проект молодих винахідників. Над органічними цікавинками вони працюють уже 2-й рік поспіль. Студентка Тетяна виготовляє їстівні ріжки для морозива з груші. Ми їх висушуємо, тобто убираємо влагу, але залишаємо при цьому всі полезніші вещества. Воно має прикольну формочку, як ми бачимо, і при цьому воно ще й вкусне. Шукати нові рішення для органічних ідей молоді винахідники збираються і далі. У планах розробити повний комплект екопосуду та пакувального матеріалу, теж біорозкладного. Даніл Снісар, Анастасія Ковальова, Юлія Польська, новини, телеканал «Інтер», Суми. Ну, а ми й далі шукаємо для вас найважливіші факти та найкомпетентніші коментарі. Усе, що знаєте, ми розкажемо о 17:40. Вдалого дня!